вікна. Перші підсумки вівторка. В студії Віта Євтушина. Вітаю вас. І одразу до подій на Сході. Там через вибух міномета «Молот» постраждало двоє українських військових. Обидва поранені бійці в лікарні. Загрози їхньому життю немає, запевняють Міноборони. За офіційною інформацією, пригода сталася під час бойових дій. Українські військові відстрілювались. Ймовірно, причина розриву міни полягає в невірній підготовці боєприпасу до стрільби, в тому числі недотримання правил її зберігання. Молот вибухнув ще в неділю, проте інформація з'явилася тільки сьогодні. Причини вже взялися розслідувати в ГПУ. На місце події виїхала ця група разом з прокурорами. Вже оглянуто це місце події, вилучена вся документація. Проводяться опитування свідків, а також осіб, які були причетні до організації цих стрільб. Опитування співслужбовців, які також знаходилися поряд. Українських бійців «Молот» підвів не вперше. Влітку трагедія сталася на Рівненському полігоні. Через розрив такого самого міномета загинуло троє військових і ще дев'ятеро травмувалися. Президент тоді навіть заборонив використовувати його на навчаннях. Тим часом на фронті за минулу добу маємо 27 обстрілів. Двічі з важкого озброєння захисників Гнутового поціляли з мінометів 82-го калібру, а поблизу Південного бойовики теж гатили з мінометів та вже зі 120-х. І ще два обстріли маємо від початку цієї доби. На щастя, минулося без втрат. Побив трьох своїх малих дітей на Херсонщині. Батько розлютився на синів, які галасливо гралися в кімнаті, і почав вгамовувати їх кулаками. Найбільше дісталося старшому, 4-річному. У нього переламана ключиця, а його 3-річний та 4-місячний братики в саднах і синцях. Зараз малеча з матір'ю в лікарні. Де батько і чи покарають його за таке виховання? Луїза Єрьомина. Коли я забігла, він лежав у кроватці. На животі, і він його бив по спинці. 23-річна Катерина вже другу добу разом з трьома синами живе в лікарняній палаті. Жінка розповідає, в неділю лише на кілька хвилин вийшла до сусідки. Трьох синів лишила на батька. Та коли повернулася, побачила, як чоловік щосили б'є наймолодшого 4-місячного Давида. Губу розбиту, кров з носа, того уха красне, все. Дістав батькових стусанів не лише малий Давид. 3-річний Єгор теж увесь у забоях та синцях. Лютий батько не припинив знущань навіть тоді, коли зламав найстаршому синові Валентину ключицю. Старша дитина, яка має перелом ключиці, ручка зафіксована, вона отримує лікування. Діти мають численні садини, гематоми і пошкодження, які настали внаслідок побоїв з боку батька. Матір скалічених дітей розповідає, чоловіка роздратували галасливі розваги хлопчаків. Я дітей спитаю, хто тебе побив? Каже, папа. Спрашую, за що, за шкоду? За яку шкоду? Каже, то, що Давіда кроватки качав. Побиття дітей чули і сусіди. Їх там такий кінь був, і вони розрізали по хаті, порозкидали. Валік, в нього чмак по ліцу, ну і розбив губу. Катерина каже, тут у селі на Херсонщині вони мешкають нещодавно. Переїхали з Миколаївщини, бо не порозумілися зі свекрухою. Там його мати сильно випивала. Я приїхала, поділила там ремонти, жила. Потім мені почали упрікати, що я сильна хазяйка. Я уїхала оттуда. В Білозірці 29-річний чоловік знайшов роботу. Обробляв поля. Тут орендували стареньку хатину та почали обживатися. Катерина не приховує, чоловік хоч і попиває, проте дітей ніколи не займав. Любив. Дуже любив. І вони його люблять. Кожен вечір питають. Чому почав кричати? Я цього не робив, почав стукати кулаками об стінку, хвататися за ножі, різати собі вени. Сам 29-річний Валентин своєї провини не визнає. Каже, лише старшого покарав за непослух, але не розрахував сил. Я наказав старшого, так. Получилось так, дав по губам і все. Всігда вони в углу стоять у мене, всігда. Ми їх так приучили, ми їх не обіжали. Це перший раз за скільки років я живу, оце так вийшло, така ситуація.
За завдання тілесних ушкоджень проти батька порушили карне провадження. Валентин нині на волі, дає правоохоронцям пояснення. Такою статтею нікого не затримують. Ведуться слідчі дії, відбирається пояснення. По цьому факту його допитують, опитують, встановлюють всі обставини. Поки чоловікові інкримінують не тяжкий злочин, утім у поліції ще чекають на результати медичної експертизи. Та в будь-якому разі, каже Катерина, знущання з дітей вона Валентинові ніколи не пробачить. Простить однозначно, ні. Не повернутися до нього? Ні. Луїза Єрьоміна, Богдан Іванов, програма «Вікна», СТБ. Залякати правосуддя у столичному Шевченківському суді – хвиля погроз. На свої телефони працівники установи отримали ось такі повідомлення. Адресат підписався символічно – тризуб. У тексті він нібито захищає українських патріотів і вимагає засудити конкретну особу. Кого просить покарати тризуб, у суді поки що не кажуть, певнять, самі не збагнуть, про яку справу йдеться. Проте вже насторожі, адже кожне повідомлення особисте з ім'ям судді та погрозою. Якщо не урадить вироку, кому треба, пожалкує, що взагалі дістав свою посаду. Знаємо ваших друзів, із ким ви частіше всього зідзвонюєтеся, якою ви користуєтесь службою перевезень та послугами, якої лікарні користується ваша родина. Ми вже придивляємось. Це особисті мобільні телефони, яких немає у вільному доступі, які для роботи не використовувались. Раніше ми зустрічалися з випадками поодиноких погроз окремим суддям. Зараз ми маємо безпрецедентний випадок, коли погрози були адресовані одразу великій кількості суддів. Через такі спроби втручання у професійну діяльність Шевченківський районний суд вже звернувся до Генеральної прокуратури та Вищої ради правосуддя. Не квартира, а звалище. В Івано-Франківську пенсіонерка майже до стелі засипала мотлухом двокімнатну оселю. Тхне на весь під'їзд. Сновигають миші й таргани. Як боротись із цим, сусіди не знають. Прибирати в своїй хаті сама не хоче, а іншим не дозволяє. Безпорадні урядники, адже жінка визнана дієздатною. Юлія Лерш, докладніше. Ти от так живе вже в такому страхітті. Купа мотлуху, порожні пляшки, сміттєві пакети й тарганів, мов у мурашнику. Цим захаращена двокімнатна квартира у багатоповерхівці. Тхне у під'їзді нестерпно. Це може якась холєра бути. Якщо і таргани, і миші, то носять всяку інфекцію. По стінах кругом. Та от подивіться. Боже! Мамочко, подивіться. Сусіди бідкаються. Мотлуху до оселі поназносила пані Марія. Жінкою люди тут воюють років зо 5. Час від часу самі чистять її занедбану оселю. Та нині, кажуть, терпець їм урвався. Саме виносимо сміття. А тепер вже скільки сміття від нового року назбиралося, що вже самим неможливо тут щось зробити. Від самого ранку сусіди прямують до департаменту соцполітики. В цілому під'їздові неможливо там жити. Тут вони вже вчетверте. Сподіваються, хоч у супроводі телекамери, їх нарешті почують. Ну, вночі хладики збирає сміття, що не можна за нею прослідкувати. Років 2 тому ми пробували лікувати і пробували визнавати недієздатною. Однак медики не дали висновок, що вона, що її захворювання підпадає під таке, що можна визнавати недієздатною. Це очільник департаменту соцполітики міськради. Проблеми цих людей у його управлінні знають усі, бо ж скарг на збирачку сміття мають вже чималий стіс. Та зарадити, кажуть, нічим не можуть. Навіть ми чи поліція проникне до неї в квартиру, село Мід, виламає замок, ми почнемо це виносити, вона спокійно має повне право, як дієздатна особа, подати на нас в суд, виграти суд за незаконне проникнення в її квартиру. І радять хіба що звернутися до суду. Санітарну службу може залучити, яка прийде і скаже, там може бути якісь будники розмножуватися і так далі. На основі цього подавати в суд. І тоді суд, я не знаю, може якимось чином зможе зобов'язати. Не змогли допомогти урядники півтора року тому. Тоді «Вікна» фільмувала історію пані Марії для спецпроекту «Сусіди». Кого лише не залучали, аби владнати клопіт. Поліціянтів, комунальників, психіатрів – усе намарно. Прибирати захаращену хату людям довелося самотужки. А потім вислуховувати ще й образи від господарки. Капець. Боя, риби не хочеш? Якого х**? Я піду за твою квартиру. Прийдеш, треба вже тобі помитися хоча б. Тодішнього прибирання, визнає пан Богдан, стало на кілька місяців. Відтоді люди ще кілька разів виносили непотріб,
І навіть запровадили чергування біля під'їзду, аби господиня не ходила із повними торбами. Ми її не пускаємо, вона піде по ставити сумки за будинок, а потім вночі заносить їх до хати. Нині пані Марію вікна знову застають біля смітника. Жінка порпається в баках. Щойно бачить камеру, викидає все, що назбирала. Проблема вирішена. Будь ласка, до побачення. А додому можете вернути? Можна почувати? Ні. Пані Марії 64, тягає сміття останні років зо 5. Та визнавати цього не хоче. Каже, то все сусіди. Це не я змушу. Це мені спеціально роблять, щоб мене хату забрати. Це не розумієте? Вони винесли мої меблі. У мене паркет зірвали, у мене фіранки зірвали, меблі. Ви розумієте, у мене було дуже красиво оформлена хата. А там зараз там ж сміття. Та яке сміття накидали, це не я. Що я можу? Ви бачите, що я насушусь? Як приборкати сусідку, від якої немає просвідку, люди вже не знають. Нині написали колективну скаргу до психлікарні, аби там ще раз перевірили, чи адекватна жінка. Бо тоді її хоча б на деякий час зможуть забрати на лікування, а сусіди нарешті винесуть мотлох. Це жах, допомагайте, бо то крик душі про допомогу. Юлія Лерш, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Отже, сьогоднішня тема опитування у телепорталі – люди і сміття довкола них. Тож питання таке. Чи готові ви разом із сусідами прибирати біля дому? Так, у нас регулярні суботники. Ні, для цього є двірник, байдуже, в нас і так чисто. Безкоштовно завантажуйте мобільний додаток, телепортал, голосуйте та обговорюйте актуальні теми у розділі «Вікна». Результати вже о 22-й годині. Поїхали, заробили, надіслали. Торік українські заробітчани перерахували до України 9 мільярдів доларів. І це неабиякі надходження в економіку. Більше, ніж усі прямі іноземні інвестиції. Ми продовжуємо спецпроект «Шукав долі в чужім полі» про трудову міграцію українців. І в другій серії покажемо, чому батьки змушені полишати своїх дітей, аби по 9 годин поспіль вкручувати на польському заводі 4 гвинтики. Шлях заробітчан від рідної домівки до місця праці на чужині, різноробом за конвеєром у сюжеті Бориса Сачалка. Беру, звісно, мильне, брильне. Андрюш, куди папа їде? На роботу, вранці. Я кухар, працював на двох роботах. В 6 ранку мені потрібно було на одну роботу, до 4 години, і після 4 години я до 12 десь працював. Смотри, яку ти папі машинку подариш. От цю? Хорошо, лежи папі тоді машинку. Маленький Андрійко залишається самою лише бабусею. Мама вже півроку на заробітках. Тато Сашко до останнього сподівався на зміни. Після 14 ще тримався, тобто якісь надії, сподівання були, а потім рівень життя в країні набагато упав. Чиновники навіть не мав у них такої зацікавленості підіймати його. На столичний автовокзал Денис приїздить сам. Дружина і дитина вирішили не виплакувати очей на телекамеру, попрощалися вдома. Пояснював я йому, кажу, папа поїде заробляти гроші тобі на навчання. І за нього і приїхав, щоб йому легше було. Денис із Сашком удвох підкорюватимуть Польщу. Працювати за кордоном нарадили друзі. Вони вже давно там. Сашко і Денис вирішили їхати легально, роботу підшукали в агенції в Києві. Працюватимуть не за фахом, простими робітниками на заводі. Зате зарплатня, кажуть, буде 25 тисяч гривень. У агенції допомогли оформити робочу візу. І просто в Києві видали запрошення на роботу. Одно слово – сервіс у повні. Лише купити квитки на автобус і наважитися. Переживав більш за дитину. Бабушко, будеш слухати? Да? У мене були сумніви, але хочеться дати дитині більше, ніж я маю. А мама буде дзвонити тобі. Мій хороший. Треба щось змінювати. Тут життя просто не може бути. Тисяча 200 кілометрів від Києва, західна Польща, невеличке і старовинне містечко Свідниця. Чисті, охайні вулиці, спокійне, врівноважене життя
і різнокольорові, як в справжній казці, будинки. Причому всюди, і в українці, які потрапляють сюди, перша думка звучить приблизно так. Ух ти! Доброго дня, Володимир, агенція праці. Сашка і Дениса зустрічають просто на автовокзалі. З комфортом довозять до місцевої фірми, яка гарантує роботу. У великому холі довга черга на співбесіду. Самі українці. А чого аж з Дніпра? Нема роботи зовсім? Взагалі. Яку зарплату отримали в Україні, якщо не секрет? 7-10. А тут на яку претендуєте? 25. Тут Сашко і Денис залишаються на кілька годин, заповнюють анкети і йдуть на заключну співбесіду. Підписується найкращий договір, який у почті. Оплачувані відпустки, оплачувані лікарняні і найвищий соціальний пакет 1770 злотих. Це є гола ставка за 8 годин 5 днів в тиждень. Перше розчарування. 1770 злотих – це приблизно 14 тисяч гривень. Менше, ніж очікували хлопці. Втім, на співбесіді обіцяють за переробіток, працю у вихідні і нічні зміни доплачують. Можу працювати і без вихідних, і по 12, по 13 годин, по 16 годин. Тобто я так звик працювати. Українці більш роботоспособні, да. Уровень больничных у поляков понижается, поэтому что они видят просто конкурентов. Маріуш, голова агенції праці, каже, основні клієнти – українці. За кожного працевлаштованого робітника його фірма щомісяця отримує гроші від заводу. Сашко і Денис, як і решта українців, підписують договір на півроку. Так дозволяє робоча віза. Якщо хочуть залишитися надовше, агенція безкоштовно клопотатиме в місцевих урядників, аби ті дозволили працювати протягом року. А потім можна оформити так звану карту побиту, аби жити в Польщі ще 3 роки. Развитие польской экономики произошло очень быстро. Один из источников такой ситуации – это миграция из Украины. В последний год рядом в городе Жаров население 8 тысяч людей, открыто 5 заводов. Польські соціологи порахували, до 2050 року 40% населення країни становитимуть пенсіонери. Тому вже у вересні поляки можуть прийняти нову міграційну політику, яка спрощує легалізацію іноземців. Людина, яка відпрацювала на території Польщі 2,5 роки, то вона може стати громадянином Польщі. Польща зараз буде робити все можливе, аби пришвидшити адаптацію іноземних трудових мігрантів. Після всіх формальностей у агенції Сашка і Дениса відвозять до квартири. Невеличке житло, тут 3 кімнати і десяток спальних місць. Тісно, але чисто і охайно. Да, у нас такий маленький холодильник. Ну, все, наша мультиварка, наша посуд. Далі – банк. Там треба замовити картку. Туди нараховуватимуть усю зарплатню. В банку до українців уже звикли. Хлопцям радять, яку картку краще замовити, аби надсилати гроші в Україну з мінімальними втратами. Загалом за 2017-й заробітчани перерахували 9 мільярдів доларів. Здебільшого надходження з Польщі. Гроші такі великі, що в українському Нацбанку навіть губляться. Коли в них питаю, трудова міграція – це добре чи погано? Критерієм успішності з країни є притік прямих іноземних інвестицій. Прямі іноземні інвестиції у нас були втричі менші, ніж обсяг приватних переказів. Ми вважаємо, що це нам досить добре допомогло під час кризи 2014-2015 років. Це дуже важливе джерело валютних надходжень в країну. Після банку в Сашка і Дениса медогляд. В чергах опановують мовні ази. Хочеть – це хотіть. А складна взагалі мова, наскільки легко це вчити? Ну, недельку пощелкав і все. На все про все один день. Небагато часу, аби оговтатися і збагнути, чи добре тут. Вже наступного ранку перша робоча зміна. А скільки йти? Хвилин 40 десь. 40. Ну, може, 30. Лекція з техніки безпеки, отримання спецодягу, вибір шафи в переодягальні. Сашка і Дениса відряджають на конвеєр збирання. Знати польську тут не треба. Всюди наші. А що тут потрібно робити вам? Так, просто закручувати 4 шурупи. І все? Так. І отак весь день 4 шурупи? Так, весь день 4 шурупи скручувати. А воно не набридає? Немає коли. І здавалося, це їхнє майбутнє на наступних півроку. Я повернувся до Києва, сподіваючись зв'язатися з хлопцями за 3 місяці, аби дізнатися, чи стало терпіння, чи варта польська мрія розлуки з рідними. Втім, і Денис, і Сашко контактувати рішуче відмовились. Лише у Вайбері повідомили, на заводі не заробиш. Тому звільнилися, приїхали до іншого міста і нині працюють теж багато, проте нелегально. Так, не такі умови проживання,
Так, немає медичного страхування, але більші гроші, а вони приїхали заробляти. Пан Юрій, той, хто, напевне, знає, чим це закінчується, він очолює профспілку українських робітників, каже, нині в Польщі нелегально працює за 60% українців. А зараз дуже багато є таких працедавців, які кажуть, я не буду платити податки, ти не будеш платити податки, і ми більше заробимо з тобою. А виходить, це кінчається через місяць, він взагалі не платить. І ошукує цю людину. І потім каже, якщо ти будеш щось там десь звертатися, то я зателефоную до стражі граничної і тебе депортують. Я щиро сподіваюся, і Сашко, і Денис будуть винятком. І їм чесно заплатять, і їх не кинуть на призволяще, і їх не лякатимуть міграційною службою. А ще дуже хочеться вірити, і за півроку або рік вони повернуться у трохи іншу Україну, де платня більше і без виходу менше, де не постає бажання знову і знову їхати за кордон і бути професійним заробітчанином. Борис Сичалко, Ярослав Тихомир, Олексій Мироненко, Ольга Чепіль та Андрій Компанієць. Програма «Вікна» СТБ. А як влаштовуються за кордоном дипломовані спеціалісти? Чи завжди вдається підтвердити кваліфікацію та отримати обіцяну платню? Дивіться вже завтра в наступній серії. І нечувано багато українців поїхало за кордон цьогоріч відпочивати. Влітку потік мандрівників збільшився на 30% порівняно із попередніми двома роками. Це дані Центру розвитку туризму. У пікові дати щодня з України до Туреччини і Єгипту відлітало за 35 чартерних рейсів. Окрім цих двох держав, у цьогорічному топі – Болгарія, Греція та Іспанія. По обсягам, то безумовно Туреччина, вона випередила всі країни, десь там на третину, мабуть, навіть трошки більше, вона випередила Єгипет, який знаходиться на другому місці, навіть незважаючи на те, що ціни турецькі трошки підвищилися. Побили всі рекорди цього літа і українські курорти. На Херсонщині нарахували понад 3,5 мільйони відпочивальників. Надто людно було на Арабатській стрілці, найбільшій піщаній косі Європи. Також уподобали і українці, і чужоземні туристи нашу Одесу та її область. Там відпочило більш ніж 5 мільйонів людей. І це рекорд останніх 3 років. Від сьогодні в обігу нова 20-гривнева купюра. За дизайном вона схожа на оновлені банкноти номіналу 50 та 100 гривень. Колір 20-ки розробники не змінювали, він лишається зеленим. Зберегли і основні символи грошової одиниці. Із лицевого боку портрет Івана Франка, зі зворотнього зображення Львівського оперного театру. Нова 20-ка має більше елементів захисту. З правої сторони від портрета розташовано захисний елемент для візуального контролю, що змінює колір під час розглядання банкноти під різними кутами зору з пурпурного або малиново-фіолетового на оливково-зелений. Старі пошкоджені 20-гривневі банкноти будуть вилучати з обігу поступово, втім обмінювати старі купюри на нові потреби немає, наголошують у Нацбанку. «Запроси мене з війни». Такий проєкт сьогодні в Кабміні представило Міністерство інформаційної політики спільно з вікнами. Його мета – допомогти військовослужбовцям адаптуватися після війни завдяки танцю. Жінки, а серед них і волонтерки, і військові кореспондентки, запрошують до танцю вояків, своїх коханих, друзів або ж родичів. Ми вислухали кожну історію, ми зібрали 20 пар і знайшли відповідний танець для них – танго, румба, сальса, кубинська сальса, кізомба. Після повернення з війни всі методи корисні. Всі методи, які можна використати в реабілітації, їх треба використовувати. Хтось може малювати, хтось може співати, хтось може танцювати, да? Комусь треба відкривати ці таланти. Але якщо є якась, принаймні, сама маленька можливість, її треба використовувати. 5 пар учасниць заходу стануть героями спецпроекту «Вікон». Ті воїни, які вийдуть на танцювальний майданчик, вони покажуть і розкажуть свої історії. І через ці історії, я сподіваюся, що ми зможемо показати, які не лише відважні наші захисники, а ще й талановиті. В ефірі «Вікон» ці історії ви побачите вже від 8 жовтня. А на завершення спецпроекту, напередодні Дня захисника України, відбудеться великий бал за участі всіх пар. Це буде 12 жовтня в колонній залі КМДА. Цей проект, я думаю, що дає можливість показати людям, що можливо вернутися, і що можливо показати якісь добрі почуття, щирі і
і взагалі навіть морально відпочити. Люди мають розуміти, що повертатися в мирне життя, красиве таке, от, з балами, потрібно. На цьому поки що все. Одразу після «Вікон» дивіться серіал «Коли ми вдома. Нова історія». Вам гарного настрою. Побачимось.